Вечір добрий. Вівторок, 8 грудня на календарі. Час підбити інформаційний підсумок доби, що минає. В студії Павло Москальов. Вітаю вас. Залишайтеся разом з нами протягом наступних 26 хвилин. Дізнаєтесь про таке. Акценти дня сьогоднішнього стисло. Напередодні Дня Збройних Сил України Вадим Меріков та Ігор Бриченко відвідали розташування бійців 79-ї окремої аеромобільної бригади та 36-ї окремої бригади морської піхоти. В Миколаївській загальноосвітній школі номер 4 відкрили меморіальну дошку Юрію Смирнову, який загинув в зоні антитерористичної операції. Волонтерський рух, юридичні аспекти, освітньо-інформаційний захід в бібліотеці імені Гмирьова. Ну, а тепер про це та інше більше. Напередодні Дня Збройних Сил України голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков разом із депутатом Верховної Ради України Ігорем Бриченком відвідали розташування бійців 79-ї окремої аеромобільної бригади у Херсонській області та 36-ї окремої бригади морської піхоти на Донеччині. Наші земляки, бійці 79-ї окремої аеромобільної бригади, сьогодні несуть службу у Херсонській області на кордоні з окупованим Кримом. Напередодні Дня Збройних Сил України очільник регіону привітав бійців зі святом і передав допомогу від громади. Прапорщика Сергія Берсана та старшого сержанта Олега Тетерів нагородили відзнакою за заслуги перед Миколаївщиною. Спасибо большое за ваш подвиг, за ваш героїзм. Очень приятно, то, что вы такой простой, открытый человек. Вот. На самом деле, больше вам, знаете, счастья, позитива, возвращаться живыми, спасибо, радовать свои семьи и, конечно же, создавать нашу демократическую, сильную Украину. Вот это наша всех задача. Я думаю, что у нас это получится. Желаю вам удачи и быстрее домой. Возвращайтесь, ребята, домой. Мы вас ждем, любим. Спасибо. Спасибо. Служу украинскому народу. Тим часом 36-та окрема бригада морської піхоти на Донеччині надійно захищає маріупольські кордони. Як весною 2014-го хлопці охороняли мир в нашому регіоні, згодом виконували завдання у гарячих точках зони антитерористичної операції. Від імені миколаївців Вадим Меріков передав чорним беретам поздоровлення і вручив командиру бригади підполковнику Дмитрові Делятицькому нагороду за заслуги перед Миколаївщиною. Павло Москальов, телевізія. Сьогодні, 8 грудня, під Миколаєвом на Тарнівському військовому полігоні проходили планові заняття із бойової підготовки. Військовослужбовці Військово-морських сил Збройних сил України відпрацьовували вправи з бойової стрільби і стрілецької зброї, включаючи гранатомети. Про це повідомив Одеський регіональний медіа-центр Міністерства оборони України. На жаль, в безвітряну погоду постріли з даного виду зброї були чутні в межах Миколаєва. Командування частини, особовий склад, який бере участь в заняттях, просить жителів міста не турбуватися і ставитись до незручностей, які доставляють звуки стрілянини з розумінням, йдеться у повідомленні. Ситуацію в телефонному режимі нам прокоментував пресофіцер регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Ярослав Чепурний. Сьогодні, 8 грудня, на Тернівському військовому полігоні проходили планові заняття з бойової підготовки. Військовослужбовці 198-го навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України, які днями прийняли, склали присягу на вірність українському народу, відпрацьовували курс навчальних вправ з бойової стрільби. Військові моряки стріляли як з стрілецької зброї, так і з ручних протитанкових гранатометів РПГ-7. Враховуючи те, що сьогодні не було вітру, то вибухи з гранатометів було чути досить далеко в межах Миколаєва. Враховуючи також те, що наразі в цьому центрі проходять навчання кількасот військових моряків, відтак і заняття тривало з самого ранку і практично до вечора. Командування центру просить не панікувати мешканців Миколаєва і з порозумінням поставитися до цих занять, які мають на меті підвищити рівень бойової підготовки молодих стрільців. Також Ярослав Чепурний повідомив, що найближчими днями бойові стрільби на Тернівському військовому полігоні можуть відбутися знову, тож просять залишати спокій всіх жителів міста Миколаєва. В Миколаївській загальноосвітній школі номер 4 відкрили меморіальну дошку колишньому учню Юрію Смирнову, герою, який загинув у зоні проведення антитерористичної операції 24 серпня.
Юрію Смирнову було 34 роки. Він став одним з перших, хто пішов служити до Національної гвардії України, як тільки в країні розпочалась антитерористична операція. Близько місяця герой був в Донецькій області під Амвросіївкою, де і загинув, ціною свого життя врятувавши 70 побратимів, прикривши їх відхід. Він дуже любив Україну. Если бы не его подвиг ценой жизни, то ребята, которые прорывались из окружения, наверное, бы не вышли. Поэтому такие ребята, действительно, о таких ребятах мы должны помнить, открывать не только памятники, но и аллею славы. Вчителі, батьки, бойові побратими згадують чоловіка як веселого, активного та завжди життєрадісного. Юрій Смирнов мав дві освіти, був педагогом-організатором. Завжди брав активну участь не тільки в житті школи, а й міста та області. Людина, яка була в центрі уваги, патріотична людина, він активно брав участь у всіх заходах, які в школі відбувалися. Тобто людину, яку пам'ятають, яку люблять. Так, про яку пам'ять, зрозуміло, що будуть довго нести і діти наші, і учні наші в своїх серцях. Меморіальну дошку у ЗОШ номер 4 було відкрито за кошти військової частини, де служив чоловік. Юрій Смирнов посмертно нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Юлія Ані. Тривають заходи до Дня Збройних Сил України. Зокрема, святковий концерт української патріотичної пісні був проведений спеціально для почесних гостей – бійців Національної гвардії України в загальноосвітній школі номер 48. Захід був підготовлений силами учнів та вчителів. Концепцію заходу запропонувала заступник директора з виховної роботи Олена Бухарева. Її ініціатива була з ентузіазмом підтримана як учнями, так і колегами, які привітали та віддали шану нашим бійцям. Творчими номерами намагалися відволікти їх від жахів, побачених ними. Ми повинні, звичайно, виховувати наших дітей в дусі патріотизму, показувати героїв, розповідати правдиву історію, вчити їх любити свою батьківщину, вчити їх у будь-яку хвилину встати на захист своєї батьківщини, як це зробили наші патріоти, як це зробили наші волонтери, які на своїх плечах несуть тяготи сьогодення. Ми хочемо розчулити дітей, донести до їхніх сердець, що зараз в нашій державі, всі події, які відбуваються в нашій державі, це дуже головний біль, головна тема нашої держави. І ми намагаємося цими піснями спрямувати їхнє виховання за боротьбу за державу свою. Діти з нетерпінням чекали на приїзд своїх героїв. У організації концерту брали участь школярі усіх класів. Як маленькі бішкетники-першоклашки, так і вже майже дорослі 11-класники. Спеціально для особового складу військової частини учні підготували багато вокальних номерів української патріотичної пісні. Еще вот по началу Майдана, когда это вот все активировалось, когда чаще вот стали проводить мероприятия патриотического воспитания, тогда вот мы начали чаще исполнять песни наших украинских исполнителей. На наші запитання, що зараз емоційно найважче для вас та хто для вас зараз герой, діти, не замислюючись, одразу відповідали. Атмосфера того, що ти якби сам осознаєш, що в твоїй країні насправді йде настояща війна, що вона не где-то там далеко, а буквально рядом. І такі зустрічі поэтому необхідні, тому що ти зможеш узнати реальну історію того, що відбувається на фронті. Бійці за НАТО. Адже вони зараз стоять там на полігоні та воюють за нас. А ми навіть і не здогадуємося, що там зараз коїться. Дорогих гостей зустрічали хлібом, сіллю та щирими оплесками. Та справжньої наснаги нашим бійцям додають такі зустрічі. Увага до них та захоплення в дитячих очах. Я ще сидів і смотрел на цей концерт і вспомнив, як я коли-то був в школі і коли-то готував такі ж концерти для бійців. Тобто вспомнилось, як навіть своє же дитинство. Тобто елементарно, в будь-якому випадку, кожному людину потрібна підтримка, допомога. Ці концерти, вони як бальзам для душі, вони розслаблюють нас, якби повищується у нас емоціональний стан. Вони допомагають нам забути те, що ми пережили там. Одним словом, нам якби почаще б такі концерти робили, нам приємно. Також у школі відбулись уроки патріотизму за участю військових Національної гвардії України та вечори спогадів для учнів старших класів.
Катерина Лисюк, Максим Симоненко, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини. Волонтерський рух, юридичні аспекти. Освітньо-інформаційний захід під такою назвою відбувся в Миколаївській обласній науковій бібліотеці імені Гмирьова, приуроченої його до Всесвітнього дня волонтера. Цей захід було проведено на базі відділу документів з гуманітарних наук бібліотеки у рамках роботи Університету правових знань. Основна мета – підвищити обізнаність громадськості про волонтерський рух і його внесок у розвиток суспільства. У світі волонтерство зародилось в 1959 році. В Україні цей рух набув поширення на початку 90-х. Про волонтерів кажуть – це звичайні люди, які роблять надзвичайні речі. Це, перш за все, таке добровільне заняття. І доки є потреба нашого населення сьогодні, особливо в тих умовах, в яких знаходиться наша країна сьогодні, доки є люди, які на добровольних началах надають таку допомогу тим верствам населення, які її потребують, то він буде існувати. І треба подякувати цим людям, що вони є. Учасники заходу ознайомились з історією та передумовами виникнення волонтерського руху в Україні та за кордоном. Розглянули питання щодо удосконалення законодавства про волонтерську діяльність і посилення взаємодії волонтерів з органами державної влади. Я так вважаю, що на даний момент у нас волонтери як би нічим не захищені зі сторони держави. Закон є, ну, як у нас в державі прийнято, що не всі закони соблюдаються. Хоть и вносятся разные поправки, вроде бы как бы читаешь закон, да, он хороший, поправки хорошие внесли, но не придерживаются их. Я вважаю, що волонтери – це дуже добродушні люди, які займаються благодійністю, можна так назвати, за власним бажанням. Щодо мене, я ніколи не займалась волонтерством, але думаю, що це дуже гарна справа. І в майбутньому, якщо в мене буде вільний від навчання час або від роботи, я обов'язково цим займусь. До уваги учасників були представлені соціальні відеоролики та виставка літератури «Волонтерський рух у сучасному світі» з фонду бібліотеки. Тетяна Гуменна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні у Центральному районному суді Миколаєва відбулось чергове судове засідання у справі екс-керівника Миколаївського міського управління міліції Олега Шевчука. Йому інкримінують перевищення службових повноважень та перешкоджання проведення мирної акції протесту під час Революції Гідності в Миколаєві в ніч з 22 на 23 листопада 2013 року. Під приміщенням Центрального суду колеги полковника Олега Шевчука організували пікет на підтримку міліціонера. Вони не вбачають його вини у розгоні Євромайдану в Миколаєві, коли співробітники міліції знесли палатки активістів на площі Леніна. Розгон будь-якої мирної демонстрації в нашій демократичній країні – це є вопиющим достатньо фактом. Однак розбиратися потрібно з фактом, а не з чоловіком. Всі доказательства, зібрані в ході досудебного следствие свидетельствует о том, что Шевчук не виноват конкретно в этом вот событии. Просто как бы мы против того, что из человека пытаются сделать крайнего. На думку одного з потерпілих, нести покарання за скоєне мають і керівники вищого рівня. Але на це має бути політична воля для проведення розслідування у цій справі. Судят в Николаеве начальника городского управления милиции. Имеет он отношение к действиям сотрудников городского управления милиции, которые разгоняли тогда митинг? Наверное, имеет. Но есть ли у Шевчука другие начальники, то есть начальник областного управления, далее там выше, вплоть до министра внутренних дел тогда, Захарченко? Наверняка есть. То есть и на него тоже могли влиять. И, наверное, на скамье подсудимых должны быть не только чиновники там, среднего ранга, нижнего ранга, типа начальники управлений городских, а, наверное, и те, кто повыше. В 10-й ранку суддя Світлана Скрипченко розпочала розгляд справи. Потерпілий Демид Губський не зміг прибути на судове засідання у зв'язку з перебуванням у Києві. Інший, Андрій Скороход, на засідання не з'явився. В судовому засіданні ми вже дослідили наступні докази, ми допитали всіх потерпілих, які визнані процесуально потерпілими у вказаному кримінальному провадженні. Ми долучили і дослідили письмові докази, які були надані стороною обвинувачення. Зараз відбувається стадія допиту свідків, тобто ми допитуємо свідків сторони обвинувачення. Після цього стороною захисту будуть надані свої докази, які вони бажають долучити в цьому судовому засіданні.
Оскільки у справі з розгону Євромайдану в Миколаєві багато свідків, то розгляд може затягнутися до 2016 року. Нагадаємо, що екс-керівнику Миколаївської міліції Олегу Шевчуку за незаконне перешкоджання організації та проведення мітингів, перевищення службових повноважень загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Анна Бурейко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві в одній із квартир багатоповерхівки по вулиці Колодязній виникла пожежа. Рятувальники ліквідували займання і врятували літню жінку. Вранці до оперативно-диспетчерської служби 101 надійшло повідомлення про виникнення пожежі у трикімнатній квартирі 9-поверхового будинку. На місце виїхали чергові караули 1-ї та 2-ї державних пожежно-рятувальних частин. По прибитию к месту было установлено, что с окон 6-го этажа идет дым. Звеном ГДЗС сразу была проведена разведка помещений, подано ствол на тушение пожара. В ходе разведки была обнаружена гражданка, пострадавшая 38-го года рождения. Рятувальники винесли її на свіже повітря, надали першу допомогу. Постраждалу було госпіталізовано до токсикологічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги із попереднім діагнозом – отруєння чадним газом і незначні опіки. Силами вогнеборців пожежу площею 8 квадратних метрів було ліквідовано. За попередньою інформацією, її причиною стало коротке замикання електроплитки. Тетяна Гуменна, телевізійні новини Миколаївщини. Представники єврейської общини Миколаєва на честь Хануки організували концерт біля головного підсвічника області. А ще в рамках циклу заходів на головній вулиці міста запалили чергову свічку. Ханука в перекладі з івриту означає освячення та оновлення. У 170 році до нашої ери головний храм Ієрусалиму був захоплений та понівечений, а вся ритуальна олія вилита. Після звільнення святині ізраїльтяни знайшли лише один глечик із нею. Олії мало вистачити лише на одну добу для підтримання вогнища, у той час як для виготовлення нової суміші потрібно було 7 днів. І сталося диво. Священний вогонь палав доти, доки не виготовили нову олію, і звістка про це не дійшла до всіх іудеїв. Я думаю, що зв'язано з чудесами. Ми звикли до того, що Ханука для нас – це праздник чудес і світу. Ніколаївці люблять чудеса, ніколаївці в них вірять, тому я думаю, що цей праздник прийшов ніколаївцям по душі. На Миколаївщині у кожен день свята представники єврейської громади організовують найрізноманітніші заходи. Серед них найбільшу увагу громадськості привертають самоконцерти, під час яких і розповідають про історію започаткування Хануки. Цей праздник виражає победа духовна, моральна, не матеріальна. Імається ту в тому план, во время второй храм запретили євреї соблюдають Тору і заповідь. Серед учасників свята не лише представники єврейської громади. Пересічні городяни і самі не відмовляються від участі у подібних заходах. Адже так можна показати своє ставлення до інших релігійних конфесій та національностей. Миколаїв – мультинаціональний, мультикультурний город. Я дуже радий, що єврейська община Миколаєва сьогодні празднує Хануку от тут, на нашій головній вулиці. Це ежегодна традиція, яка відбувається от тут, на пересіченні вулиці Адмірала Макарова і Соборної. І я дуже рад, що такі мероприятия проходять. Це значить, що общини національні між собою общаються, вони общаються, діляться якимись позитивними емоціями, а позитивних емоцій – це те, чого зараз нам так не вистачає в нашій країні. Для іудеїв свято триває 8 днів. Кожного вечора вони запалюють нову свічку як символ незламності власної віри та духу. Денис Іванов, Олександр Попов, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В китайській столиці Пекін життя паралізоване через задушливий смог. В місті вперше було оголошено максимальний червоний рівень екологічної небезпеки. За всю історію міста не відбувалося подій, які змусили б підняти рівень тривоги до критичної позначки. Згідно з повідомленням місцевих засобів масової інформації, в деяких районах Пекіна рівень забруднення повітря становить 265 мікрограмів шкідливих частинок на кубометр. У відповідності з стандартами Всесвітньої організації здоров'я безпечним для людини вважається 25 мікрограмів на квадратний метр. Також повідомляється, що в Пекіні закрилися дитячі садки та школи. Червоний рівень тривоги протримається в китайській столиці ще 3 доби. Синоптики та екологи сподіваються, що наприкінці тижня холодний циклон витиснить смог з міста.
машини. Все, ось такими були події вівторка, 8 грудня, поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». З вами прощаюся до завтра, бажаю гарно відпочити після нашого інформаційного випуску і з новими силами приступити до роботи 9 грудня в екватор поточного робочого тижня. Все найкраще, до побачення.